суворі карантинні обмеження, які були введені в регіонах з червоною зоною, негативно вплинули на малий і середній бізнес. З 20 березня щонайменше до 9 квітня закритими залишатимуться ресторани, кафе, культурно-розважальні центри, перукарні та спортивні зали. Приватний бізнес намагається перейти на дистанційну роботу. Як виживають підприємці в умовах нового локдауну, дізнавався Дмитро Тетюха. Для власників малого та середнього бізнесу у столиці повернулися складні часи. У період локдауну багато з них втратили чи не єдиний свій актив. До введення нових карантинних обмежень Василь Родінков торгував малогабаритною технікою. Тепер він безробітний. Шукаю роботу. Ось, і не знаю, коли і як знайду, тому що брав кредит перед карантином на розвиток бізнесу і все заглохло. Зараз не можу віддавати кредит і внесений до реєстру боржників України. Підприємець Володимир Когут займається бізнесом вже третій рік. За цей час чоловік разом із братом відкрив 3 магазини одягу та взуття. Після введення локдауну він змушений був скоротити кількість працівників. Брат повернувся з війни, було тяжко з роботою, а в мене були зайві гроші, які не були зайві гроші, і ми відкрили магазин. От. Працювали, відкрили 3. Локдаун зробив так, що нас залишилось 2. Підприємець додає, що локдаун – це не єдина проблема, яка заважає веденню бізнесу. Держава замість того, щоб допомогти, хоча б не заважала. Це було б набагато краще, ніж просто пряма допомога. Тобто просто, будь ласка, держава, просто не заважайте підприємцям. Легше перенести карантинні обмеження вдалося тим, хто зміг адаптувати свій бізнес до онлайн-формату. Це дозволило підприємцям не лише зберегти старі позиції, але й відкрити нові можливості для розвитку. Ми перейшли одразу в онлайн, в першій же ж хвилі, тобто ми не чекали там змін довго, взяли ситуацію під свій контроль, скажімо. І за рахунок цього ми поки ще збільшили в оборотах. Володимир наголошує, що очікування кінця карантину – це програшний варіант. На його думку, аби розвивати бізнес за будь-яких обставин, його власникові потрібно мати деякі важливі риси. Бути гнучкими, так, тобто адаптуватись під ті реалії, які є насправді. Друге – бути чесним з собою, тобто не жити минулим, не жити ілюзіями. І третє – діяти. Просто діяти, не зупинятись, пробувати, навіть якщо й помилятись, однозначно треба діяти. На думку деяких аналітиків, через заборону вести підприємницьку діяльність або ж неможливість пристосуватися до нових карантинних умов, малий бізнес, який працює у сфері послуг, може скоротитися майже наполовину. Фактично, десь як мінімум 40% малого бізнесу, який працює в сфері послуг, не працює під час локдауну, тому що він не може робити. Я думаю, це цього разу буде аналогічно. Держава зі свого боку обіцяє представникам малого та середнього бізнесу, що знаходяться у червоній карантинній зоні, компенсацію у розмірі 8 тисяч гривень. Виплати мають здійснюватися за механізмом, відпрацьованим у січні цього року. Дмитро Тетюха, Олег Стойчик. Новини «Правда тут».